А от українські кардіохірурги бюджетом не задоволені. Вони просили прописати в ньому гроші на серцеві імпланти для дітей. Вартість одного такого протезу – від 80 до 300 тисяч гривень. Чому ж держава не пішла на зустріч лікарям? Дізнавалася Олена Царенко. 17-річному Владиславові хірург встановив серцевий імплант вартістю 80 тисяч гривень. Гроші на нього дали благодійники. Це не під силу моєї сім'ї таку суму взагалі зібрати. Ми зібрали 25 тисяч. Остальное нам помогли благотворительный фонд. Уже за кілька днів прооперованого хлопця випишуть додому. Я бы очень сильно хотел поблагодарить Богдана Владимировича, это кардиохирург, который делал мне операцию, и вообще весь медперсонал. За кошти благодійники врятували життя і цієї півторарічної дівчинки з дитбудинку. Тепер її здорову хочуть усиновити, каже Юлія. Ми попали сюди з діагнозом відкрита артеріальна протока, 1,5 міліметра в нас було. От дорочку в нас не закрилося. Тому вирішили оперувати, проїздили по лікарям, попиталися, що як краще. Ну і тут це найкращі лікарі, тому вирішили, вибрали іменно це місце. Нас прийняли безкоштовно. Через високу ціну серцевих імплантів в інституті Амосова операції зробили лише 300 дітям. А потребують їх у 5 разів більше. Свише 1000 дітей ми зможемо пролічити з допомогою отаких устройств. Но там розбивається і на устройство для закрытия дефектов, но очень важные стенды, которые используются для лечения аневризм. И, к сожалению, альтернативы для лечения нету. Без державної програми ми не можемо сказати про те, що ми зможемо закрити це питання і надавати дітям допомогу згідно європейських, згідно загальносвітових стандартів. На жаль, такі протези коштують десь біля 200-300 тисяч гривень. І пацієнт, який потрапляє в клініку і не має цих коштів, він просто гине. Щоб рятувати життя таких, як Владислав, медики Інституту Амосова та Асоціації серцево-судинних захворювань розробили нову медичну програму і просили прописати її фінансування окремим рядком в бюджеті. Фахівці Національного інституту Амосова і експертна група звернулися до Міністерства охорони здоров'я, до народних обранців, щоб вони підтримали виділення 109 мільйонів гривень на цю програму. Однак в бюджеті на наступний рік ці 103 мільйони Міністерство охорони здоров'я не прописало, каже голова профільного комітету. Ці 103 мільйони Міністерство охорони здоров'я сказало, що воно включить в загальну програму по лікуванню серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань. Наразі вона не виділена окремою строкою. І потім далі вже в межах цієї програми Міністерство буде приймати рішення, яку суму виділяти саме на ці потреби. Скільки ж грошей міністерство планує виділити на серцеві імпланти, поки що невідомо. Новини на Першому надіслали офіційний запит до відомства, щоб це з'ясувати. Щойно надійде відповідь, ми повідомимо в ефірі. Олена Царенко, Микита Мокроусов. Новини на Першому.